Всім привіт, я Андрій Дідовудюк, а ви дивитеся пост-шоу проекту «Говорить Великий Львів». Коротко розповім вам, про що йшлося цього тижня в ефірі. Новину про підозру колишньому депутату від «Самопомочі» Семену Семенченку ЗМІ розхопили як гарячі пиріжки. Його і Євгена Шевченка звинувачують у створенні приватної армії, діяльність якої була спрямована на підготовку до вчинення тяжких злочинів, серед них і проти основ національної безпеки. Тут єдине, що мене напружує, прямому негативі до нього, чесно кажу. Те, що воно вимальовується технологічно, як типу наші вагнерівці. Розумієте? Вимальовується така сама історія, що в нас теж є якісь там військові найманці, які, як і росіяни, вагнерівці, беруть участь по всіх замовних там військових діях там на Близькому Сході. І отака дзеркальна якась позиція, що і наші теж в тому, воно мені в тому якась така технологічність простежується. Для тих, хто, можливо, забув, хто ж такий Семен Семенченко, короткий матеріал. Від героя до зрадника? Вперше про Семена Семенченка гучно заговорили у квітні 2014-го. Тоді він заявив про створення батальйону «Донбас». Вже 29 травня цього ж року батальйон входить до складу Національної гвардії, а Семенченко офіційно стає його командиром. На камеру Семенченко виступає лише у балаклаві і пояснює це тим, що хвилюється за життя родичів, які проживають на окупованих територіях. Про нього все більше говорять на телебаченні та у соцмережах, а українці захоплюються його героїзмом. Наприкінці літа Семенченко отримує осколкові поранення під час бою в Іловайську Донецької області, а у вересні вперше публічно знімає свою балаклаву. Відбувається це під час вручення йому ордена Богдана Хмельницького 3-го ступеня за бойові заслуги, які він проявив при визволенні міст Артемівськ, Попасна та Лисичанськ. На позачергових парламентських виборах 2014 року Семен Семенченко проходить до Верховної Ради від «Самопомочі». Цікаво, що у 2015-му Семенченко долучається до протестного руху проти фальсифікації результатів виборів у Кривому Розі, переможцем яких став Юрій Вілкул. Спільно з іншими депутатами від «Самопомочі» він влаштовує мітинги. І вже 13 лютого 2016-го «Самопоміч» висуває Семенченка своїм кандидатом на позачергових виборах міського голови Кривого Рогу. Але на виборах він набирає лише близько 11% голосів і програє Вілкулу. Наприкінці 2015-го військова прокуратура заявляє, що Вишгородський районний військовий комісаріат видав Семенченку завідомо підробне тимчасове посвідчення, на підставі якого його і прийняли на військову службу до батальйону «Донбас». Тож на початку 2016-го за наказом Національної гвардії Семенченка позбавляють офіцерського звання. Але 15 вересня 2016-го окружний адміністративний суд указ скасовує. Та наприкінці 2020-го Вищий суд остаточно позбавляє Семенченка військового звання. У грудні 2016 року Семенченко разом з іншими ветеранами добровольчих батальйонів оголошує про початок блокади товарообігу з окупованими територіями Донбасу. Активісти стверджують, що гроші, які сплачує Україна за вугілля з ОРДЛО, використовують на закупівлю амуніції і зарплати бойовикам. У 2019-му Семенченко виходить з партії «Самопоміч». У вересні того ж року в поліцію Львівщини надходить заява про те, що на залізничній колії станції «Соснівка» невідомі люди блокують вагони, завантажені вугіллям. З'ясовується, що серед них перебуває і Семенченко, який оголошує, що вугілля у вагонах російське. Тоді між правоохоронцями і активістами відбуваються сутички. На Семенченка складають адмінпротокол. А вже тепер Семенченка звинувачують у створенні приватної армії, діяльність якої була спрямована на підготовку до вчинення тяжких злочинів, зокрема проти основ національної безпеки. Дуже важливо, щоб ця історія не наклала тінь на всіх інших добросовісних людей. Держава, як на мене, зробила дуже мало, давши шанс їм перейти у структури Збройних сил, Національної гвардії, інші спецпідрозділи, а певна частина демобілізувалась. Ними держава фахово не займалась. Про особу Семенченка я говорити не буду, бо там є дуже велика кількість білих плям, які ще не знає ні українське суспільство, і, як я впевнений, всі правоохоронні органи і спецслужби.
До речі, про плями, що правда не білі, але також говорили цього тижня. Йдеться про розмальовану будівлю Офісу Президента, адже там з фаєрами та вибиванням вікон вітали з днем народження Сергія Стерненка і вимагали його звільнення. Акція обійшлася у 2 мільйони збитків, як заявили в Офісі Президента, а деяким її учасникам і зовсім може обернутися 7 роками за ґратами. Серед них і Влад Сорт. Його підозрюють у розбитті шибок на дверях будівлі. Всі бачили відео, всі можуть, кожен може, верніше, зробити власні висновки з цього, але ви знаєте, коли я дивився відео і дивився матеріали справи, людина, яка там засвітилась на цих кадрах, вона так само схожа на мене, як схожа на Дзідзьо і на 1000 інших чоловіків з бородою і в чорній курточці. 7 років в'язниці надсурово, переконує народна депутатка від ЄС Софія Федина. Можливо, він розбив 2 шибки. Йому вже розтрубили всі мас-медіа за посиланням на прокурорів і слідчих, що це 7 років ув'язнення. 2 шибки не коштують 7 років ув'язнення. Під час своєї промови Сорт зазначив, що тієї суботи організатором протесту був народний гнів. На обличчі заступника міністра внутрішніх справ, який теж був на скайп-зв'язку, це викликало посмішку та іронію. Я дякую за те, що ви мене запросили до ефіру, тому що саме сьогодні я зрозумів, хто був головний організатор і хто винен усьому. Це народний гнів. Без прізвищ політиків. Пане Антоне, ну ви це говорите іронічно, ви тут трохи посміхалися, коли слухали нашого гостя. Остапа Дроздова це, м'яко кажучи, не здивувало. А в них все хіхі, в них все гра на публіку. В них посадити на 1,5 роки людину по туфтових звинуваченнях, від яких уже самі експерти відмовляються, і генпрокурор сам каже, що це повний безпреділ. Це в них не хіхі-ха-ха. Стерненка на 7 років паяти по туфтовій, підведені під ці 300 гривень нещасні. Ну це ж просто, хто читає справу, той розуміє. По абсолютно туфтовій справі сфабриковані. Засадити молодого хлопця, при різному ставленні до нього немає значення це. На 7 років це в них, розумієте, у них все якесь хі-хі-ха-ха. І тут нас хі-хі-ха-ха, народний гнів, дійсно, ну давайте посміємося разом. Боже мій, народний гнів вийшов на арену, давайте будемо висміювати це. Знаєте, за тим хі-хі-ха-ха насправді криється оця абсолютно глухість і тупість теперішньої влади, яка не може в свою голову обмежену вкласти одну просту річ. Чим більше вони не чують, тим більше шибок стоїть на черзі. Але 300 чи 500 людей на Банковій народним гнівом не назвеш, переконаний Тарас Стецьків. У цієї акції були режисери і були виконавці. Режисери знаходились в коридорах влади, якщо конкретніше, в Міністерстві внутрішніх справ. Так? І питання, яке мене чисто, ну скажімо так, по-спортивному цікавить, от погоджувало Міністерство з Банковою цю акцію чи ні? Ну відповідь, мабуть, очевидна, так? Але це тільки спортивне моє таке бажання. А от виконавці знаходилися серед протестуючих, де справді 90, якщо не 95% людей абсолютно щиро прийшли протестувати проти відверто дикого і незаконного рішення суду. Представником влади у нашій студії цього тижня був нардеп від «Слуг народу» Святослав Юраш. Він переконував, на позачерговому засіданні парламенту у цій історії розставлять всі крапки над «і». Зрозуміло, що ця подія, коли перші держави в будівлі нищаться, коли ми бачимо таке хуліганство, коли ми бачимо таке відношення державних інституцій, не може це питання бути проігнороване. Тому, звичайно, що в цьому питанні треба закон. І в мене теж є багато питань, але для цього і сесія буде також збиратися, щоб здавати ці питання. Не просто постанову поставили, проголосували і пішли, щоб здали всі питання. І тому я впевнений, що пана Зунко... А кому правоохоронцями будете задавати? Там будуть всі. Там посил з сесії позачерговується, щоб мали можливість запитати усі питання, не тільки постанову поставити. Звичайно, що для мене постання ця постанова фундаментальна, тому що постанова не є суд. Це не є рішення суду. Всі це хто? Це постанова... Я просто не розумію, як на цій сесії ви маєте щось вирішити, ну, з'ясувати, що сесії, це було? На цій сесії усі питання, які задають члени опозиції, мої колеги можуть задати всім органам правоохорони.
А тим часом вже майже 2 роки свою відповідь на питання, чи правильний вибір українці зробили на президентських виборах, показує Володимир Зеленський. Йдеться про виконані та невиконані передвиборні обіцянки, які він давав в одному з інтерв'ю. Комітет виборців їх проаналізував і дійшов висновку, що більшість обіцяного Зеленський не реалізував. Дуже цікава штука, коли ми будемо аналізувати всі оці от обіцянки, полягає в тому, що частково обіцянки виконані, піар, вони запіарені великими красивими роликами, красиво розказано, але сьогодні критично важливо розглядати всередині, а яка є реальність. Ось, наприклад, телеканал «Дом», який мав би мовити на окупованій території. Я засадничо не погоджувалася з цією концепцією, але нехай буде так. Він обіцяв, що це зробить. Що натомість ми маємо? Мало того, що цей телеканал запустився з роликів 95-го кварталу, замість того, щоб інформувати людей, про що відбувається, і змінювати їхнє сприйняття Московської Федерації, але що більше, зараз цей телеканал, який мав мовити тільки на окупованій території, через супутник мовить на всю Україну, і, можливо, і більше, мовить московською мовою, долучаючись до русифікації українського телепростору. Це паскудство. Емоційно щодо стану речей в країні до «Слуг народу» звернувся Руслан Кошулинський. Ви вважаєте, що ви зараз подолали олігархів за цей час? Якого олігарха забрали гроші? Чи, може, вони з офшорів повернули? Ні, не повернули. Понад 10 державних бюджетів виведено в офшорні зони. 2 роки вам не вистачало часу, щоб ухвалити антиолігархічне законодавство? Олігархи, які монопольно утримують енергетичну галузь, вугільну галузь, які сьогодні при собівартісті газу 2,50, люди платять 10. Ви зараз будете розповідати про механізм виконання цього? Про те, що мінімальна пенсія є менше за прожитковий мінімум? Це як? Це ви про ці речі будете розповідати? Про виконання цих речей? Це не виконання речей. Тобто ви не можете виконати речі, тому що ви сьогодні залежні від п'ятірки найбагатших олігархів України. Остап Дроздов певен, люди не обирали Зеленського через якісь конкретні обіцянки. Ну, чесно кажучи, навіть коли він вже став президентом після інавгурації, тільки тоді експерти взагалі почали на сайтах десь шукати його програму. Та я це дуже добре пам'ятаю. Бо обирали просто Голобородька, який буде претендувати на не віртуальну посаду. І коли ми маємо там скільки вже майже 2 роки, то я залишаюся при своїй думці. Ми маємо Володимира Зеленського, актора, у ролі президента вже 2-й рік. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Коментуйте, поширюйте та лайкайте наші ефіри. Для проекту це дуже важливо. Зустрінемося рівно через тиждень.